Айтішнику Денисові 28. Останні кілька років займається винятково темою екології. У його містечку Курюківці на Чернігівщині усі мешканці мають четверту категорію постраждалих на ЧАЕС. Радіоактивна хмара у 1986-му пішла у бік його міста. Тема подолання наслідків аварії на атомній станції і сьогодні актуальна для громадян Курюківки. Відповіді на ці запитання Денис сподівається знайти, спілкуючись із учасниками фестивалю. У нас є, наскільки мені відомо, по області найбільша захворюваність на рак легенів. Я не знаю, чи не можу сказати, напевно, з чим це пов'язано, але така статистика є. Можливо, це наслідки Чорнобильської катастрофи, які досі дають про себе знати. Світлини молодих людей, що живуть у Славутичі – це проект швейцарського фотографа Нільса Акермана. Впродовж кількох років він простежував, як підлітки, що народилися після Чорнобильської трагедії, шукають свій шлях у житті. Багато з них стали перекладачами, журналістами, айтішниками, каже автор. Дехто працює на атомній станції. Я пережив ті ж речі, що й вони, коли я був підлітком і мав вирішувати, ким хочу бути в цьому житті. Настає час, коли треба ухвалювати важливі рішення, тому фотографуючи їх, я ніби знімав себе. Автори виставки вважають, тема Чорнобиля та атомної енергетики буде актуальною завжди. Проблеми, які породила ця галузь, не вирішаться найближчим часом. Чорнобиль – це не минуле, це та річ, яка зараз, навіть 30 років по тому, все ще є частиною життя мільйонів українців, все ще є купою проблем, які ми не вирішили і не вирішимо найближчі десятиліття. Основною темою дискусії на фестивалі стане альтернативна енергетика. Їй присвятили окремий інтерактивний майданчик. Фахівці та знавці справи розкажуть про проблеми, пов'язані з переходом України до сталої енергетики. Інесса Заніна, Юрій Гальченко, UATV.